Він боронив українську землю від росіян, а тепер допомагає з'являтися на світ маленьким українцям. Лікар Андрій Зеленько із Черкас був учасником антитерористичної операції. Після демобілізації повернувся до лікарської справи та спочатку повномасштабного вторгнення вдруге взяв до рук зброю. Нині, після звільнення зі служби, знову вдягнув білий халат. Це якраз біжу на позицію, по ходу фотографував. Квітень місяць, тюльпани квітують, бачите? На його телефоні ще досі чимало фото з початку російсько-української війни. Після вторгнення у Крим та на схід України лікар Андрій Зеленько вирішив стати на захист країни. Я зрозумів, що починаються більш такі серйозні вже події всередині країни. Після закінчення робочого дня мене за відділення підвіз до військкомату. Я для себе прийняв рішення, хоча воно було дуже непросте. От, в мене була маленька дитина на той час, уже друга. Більше року чоловік був на службі медиком, потім демобілізувався та повернувся до роботи. За фахом він акушер-гінеколог та УЗД-діагност. Але після повномасштабного вторгнення Андрій знову взяв до рук зброю. У складі Черкаської тероборони він виїхав на східні позиції. У Попасні бачив, як росіяни руйнують місто. Півночі надаєш допомогу, півночі або частину дня ранок, наприклад, на бойовій позиції несеш вахту, де є ризик прориву. Ну, вони, на жаль, чомусь використовували тактику випаленої землі. Тобто вони йшли просто, в них, напевно, наскільки була підготовка по ресурсам, що вони не шкодували цих снарядів, вони просто руйнували ці будівлі. У березні 2023 року через стан здоров'я близьких Андрій знову змінив зброю на лікарські інструменти. Доличиком догори, спинкою до вашої, спинки. Грамотно проведено, всі питання відповів. Відповідно, всім задоволена, дуже вдячна. Завжди все спокійно, комфортно, інформативно. Колеги називають Андрія надзвичайно спокійним та мудрим лікарем. Людина незвичайного такту, скажімо так, якоїсь, скажімо так, можливості знайти потрібні точки спілкування, точки дотику до пацієнток, до вагітних, скажімо так, це особливо, скажімо, потребує вміння. В нього це все є. У вільний від роботи час Андрій з родиною волонтерить, збираючи необхідне приладдя побратимам на фронт. Перемога в нас, само собою, не пройде, поки ми в цьому не будемо приймати участі. Тому що, на превеликий жаль, ті хлопці, які там, вони закінчуються. По пораненню, по смерті, на жаль, це є, ми всі це прекрасно знаємо і розуміємо. Фронт постійно потребує будь-якої підтримки. Хто що може, хай він це і робить. Чоловік переконаний, лише за участі кожного українця ми зможемо відстояти свої землі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині Новини.